Байден у серпні надішле Сенату запит про додаткову допомогу, пише видання Politico. Видання цитує голову відділу оборонних асигнувань сенатора Джона Тестера, який являється представником Демократичної партії від штату Монтана. Він заявив, що Байден, ймовірно, надішле запит до кінця літа. Я думаю, що наступного місяця ми можемо очікувати додаткову інформацію про Україну від адміністрації, сказав сенатор Джон Тестер.